Студентка Настя, майбутня юристка, вчиться в Києві, а канікули вдома вирішила провести з користю і для держави, і для свого майбутнього фаху. Працює в ДВК. Поки що процес відбувається так, як його і уявляла в теорії. Журналістам звітує впевнено. У нас сьогодні 1753 виборця, 13 з яких голосують за місцем перебування. Станом на 11-ту годину проголосувало вже 226 виборців. Дільниці ми відкрили вчасно, о 8-й було вже на 8-му десь близько 50 людей біля дільниці. Станом на 11-ту поки ніяких порушень не було. Опівдні на дільницю привозять спеціальні скриньки для голосування вдома. Таких виборців тут 13, проголосували 10. Решту вдома поки що не застали. Все, всі документи? Так. Відповідні зараз ми перевіримо. Дякую. Президент баскетбольного клубу «Дніпро» по спортивному зібраний каже, що цей вибір не був для нього складним. Я як завжди готовий, тому швидко знайшов свій адрес. Заколосувати я приділився, тому для мене це було несложно. Головне – чесність. От якщо чоловік, по моєму мненню, вилучає довіря, якщо він чесний, то його потрібно підтримувати. Ну, я думаю, сложно в сучасному світі, особливо у нас, сложно бути вне політики. Нела Іванівна і Анна – сусідки-подружки. Також демонструють відмінну політичну підкованість. Для чистого сумління, кажуть, не можна голосувати навмання. Треба готуватися і бути в курсі. Виповнено. Спасибо. Вам не складно було? Ні, ну, ми знали, за кого ми вже почали. Ми зарані списки ізучали, номера ми знали, читаємо, газети читаємо. И всегда интересуемся жизнью, которая идет в нашем городе, а тем более еще в нашем 27-м округе. Міський голова Борис Філатов прийшов об 11. Привет. Это Бріоні? Ні, це Ісая. Швидко відбув процедуру, поцікавився статистикою, зробив висновок, що принаймні на цій дільниці і явка прийнятна, і процес організовано як слід. Власний вибір не оприлюднює, лише повторив. Під час кампанії нікого публічно не підтримував. Хоча своїм підлеглим у приватному порядку агітувати не забороняв. Человек только 5 депутатов городского совета от разных политических партий сейчас баллотируются. При этом все эти депутаты в том числе входят в состав коалиции. И, естественно, они обращались ко мне, я не буду называть фамилии, в том числе своих однопартийцев из партии «УКРОП», которые говорили, что я должен их поддержать, потому что как бы, мы вместе, мы рядом. Но я сказал, что я не буду делать никакого избирательного подхода. В действительности выборы достаточно сложные, и у меня есть определенного рода моральные дилеммы. Я не могу всем как навязать свое мнение, так и запретить, как бы реализовывать там свои личные симпатии. Вот так. Мне сегодняшний выбор дался не тяжело, и я вам скажу так, что у меня есть своя как бы, концепция, я считаю, яким образом повинна виглядати Верховна Рада, ну, звісно, це повинно залишатися моїм частним мненням. Ольга Владимирова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.